Відтепер українці по-іншому отримуватимуть водійські посвідчення та складатимуть іспити. Запроваджуються нові правила підготовки. У структурах МВС поменшує бюрократії. Що саме змінюється, дізнаємося зараз. Обов'язкова відеофіксація теоретичних і практичних іспитів з камерами в авто, електронні посвідчення про закінчення автошколи та нові терміни дії свідоцтв. У МВС обіцяють, нові правила спростять життя майбутнім водіям та допоможуть боротися з корупцією і бюрократією. Випускники, які закінчили автокурси в училищі, тепер зможуть одразу складати іспити без автошколи. В останніх мають запровадити суворий контроль за відвідуванням усіх теоретичних і практичних занять. Дані будуть також доступні МВС, і в будь-яку мить можна буде перевірити успішність кожного учня. Свідоцтво про закінчення автошколи тепер діятиме лише 2 роки, а практичний іспит доведеться складати у тому ж сервісному центрі, де й теорію. Акредитацію автошкіл проводитимуть за суворішими правилами і постійно перевірятимуть якість роботи. А головне, тепер готуватися до іспитів можна й без автошколи, в індивідуальному порядку. Утім, для цього мають бути вагомі підстави. Відсутність шкіл поблизу місця проживання, складний робочий графік або ж сімейні обставини. І в кожному окремому випадку такий дозвіл повинні надати в сервісному центрі МВС.